Привіт, вітаю в нашому новому відео. Ми зараз з дітками вийшли на прогулянку. Гарна у нас погода, ми ще ходимо на короткий рукав. І йдемо з одного парку до іншого, тому що в одному парку дітям надоїло. Мусимо міняти локацію. Вчора Надя мала стрес. Йшли ми додому з парку, з прогулянки, і на зустріч нам надійшла наша сусідка з двома величезними собаками. Ну і так як це наша сусідка, відповідно, моя доцька дуже любить собак. І вона жодну собаку не пропускає, щоб її там не поласкати і так далі. Звісно, я завжди дивлюся на господаря собаки, якщо господар якось себе говорить, не можна або не треба і так далі, я дитині не дозволяю підходити. Але це надійшла наша сусідка, і собак, в принципі, ну, не дуже, але все ж таки ми знаємо. І я дитину не тримала, і вона хотіла погладити собаку. І що ви думаєте, а собака така на зріст моєї Еліни. Вона як почала гавкати і вдарила зубом Еліні по руці. Мені перед очима пішло пів мого життя, я так налякалася, дитина теж налякалась. І Богу дякувати, не прокусила ні нічого. І це для мене як попередження, щоб я не розслаблялась, тому що все ж таки дуже Еліна любить собак. І одним словом, стрес я отримала, дитина моя також. Тепер буду максимум намагатись бути обережнішою, і ви також. Вчиться на чужих помилках. А вона дуже вистанезимна. Так? Ми йдемо на прогулянку в парк. Тунель. Тунель? Зараз подивишся. Покажеш мамі, добре? А, точно. Ми літом взагалі спочатку готували завжди вечерю, вечеряли, а потім виходили на прогулянку. Тому що була дуже сильна спека. Нереально було виходити на вулицю швидше, ніж зайде сонце. А зараз ми вже графік починаємо міняти, тому що вже школа, треба швидше лягати спати. І тому ми спочатку гуляємо після школи, а потім я буду готувати вечерю і спатки. Тут є такі штуки, щоб лазити по стінці. Але змонтовано не до кінця, тільки трошки. Напевне, тут хтось займається, не знаю. Ось так в Іспанії ростуть гранати. Таке маленьке дерево, і дивіться, скільки гранат. Сьогодні ми приїхали в Ікею, йдемо трошки погуляємо і хочемо дещо подивитися для мене на день народження.
купила таку штуку, це для спагетті. Для сипучих в мене були, а для спагетті не було. Будемо пробувати. І ось такі наволочки для подушок. Купила дітям подушки і наволочки. Щодо столика, ми його купили в Ікеа. І чому ми вирішили зробити це вже? Тому що діти вже починають писати, це їм треба десь робити. І один ми маємо столик в кімнаті в вітальні внизу. І один ми поставили в нашій спальні. Бо місця у нас в квартирі не так вже й багато. Тому одна дитина буде вчитись внизу, друга буде вверху. Ось так він приблизно виглядає. Тут поки стоїть ще пуфік. І планується купити кріселко, щоб було зручно вчитися. Ну і плюс я зможу також працювати за даним столиком. Це вже діткам на день народження я купила. І для зберігання документів купила ось такі теки. Тому що з документами в мене просто великий армагеддон. І я вирішила їх якось більш-менш поскладати, посортувати. Ось так вони виглядають приблизно. І якось, коли я вже складу це всі папки сюди, бо складаю на свої місця, я покажу, як це буде виглядати. Ну що ж, ось пройшло вже 2 дні, як ми приїхали з Ікеї. Хочу вам сказати свій фідбек про наші подушечки. Отже, вони є досить м'ягенькі, дітям дуже подобається. І коли вони лягають, їхня голова не западає так, щоб аж, як буває інколи, коли подушка дуже пишна, але м'яка. І їм досить комфортно спати. Вони з нею не з'їжджають, і мені, в принципі, подобається. Навіть подумаю собі купити таку ж саму. Я казала, я купила 2. Отже, розовий колір наволочки для Еліни і сіренькі купила для Серхія. Взагалі, магазин Ікея, я не знаю, я би там жила. І хочеться йти, і гуляти, і дивитись на все це. І зразу мені треба все додому купити. Там, щоб хтось за то все платив, було би супер. І що мене ще приємно дуже здивувало, це те, що коли ми приїхали туди, як ви знаєте, з дітьми ходити по магазинах, це капець як складно. Тому що вони туди залізуть, то витягнуть, то переставлять, то чуть не розіб'ють і тому подібне. І одним словом, ми вирішили, у нас в Ікеї на першому поверсі є ігрова кімната. І ми, підійшовши туди, дівчат запитали, вони сказали, без проблем, можна дитину на 1 годину залишити там. Вони дивляться, як дітки там бавляться, там є і чим зайнятися дітям, малювати, і читати, і різні машинки, то мені діти так розказували. І оці шарики, такі басейн з тими шариками, куди можна стрибати. І ми залишили там дітей, як сказали нам, на 1 годину, і побігли бігати в магазині, роздивлятися. І що приємно, до чого я вела, коли ми прийшли забирати дітей, ми думали, скільки там може бути оплата за 1 годину перебування дитини в даній кімнаті. І тому що ми спочатку не запиталися цього, і дівчата сказали, це і безкоштовно, це є така послуга від Ікеї. Я не знаю, як в інших країнах. Тут я з тим стикнулася вперше, тому що ми не дозволяли собі ось так таких маленьких діток десь ще залишати без нас і тому подібне. Тому ми тим не користувалися, і я про це не знала. Але це дійсно дуже-дуже зручно, тому що батьки мають можливість
звісно, швиденько, тому що одна година в Ікеї це є дуже мало. Але так як ми чітко знали, що нам треба купити, ми не просто гуляли як по екскурсії, то ми швиденько справились, і діти були задоволені, тому що вони там побували, залишили свою енергію, і відповідно ми були задоволені, тому що ми зробили всі свої справи, ми все встигнули, і купили, і знайшли, і тому подібне. Єдине, знову ж таки, ціни. Це мене вражає, ціни ростуть, як на дріжджах також, всюди. Ікея без не виключення. Наприклад, в порівнянні, ми кілька років тому купили комод, такий звичайний високий комод, ікеївський, на 1, 2, 3, 4. 4 ящики, не ящики, а як їх? 4 шуфляди і 2 маленькі зверху. Ну, одним словом, він коштував менше 100 євро, там 98, щось таке. А зараз ми подивилися, ідентичний, він вже коштує 150 євро. Ну, ціна так конкретно піднялась і тому подібне. Щодо інших покупок, так, ми плануємо, але не так скоро. Дивани, в принципі, ми там хотіли подивитись диван собі в салон, щоб поміняти наш, тому що наш же був сірий, став невідомо якого кольору. І плюс він вже досить такий, не має такий гарний вигляд, і нам хотілося б його поміняти. Але в Ікеї, в принципі, бачили відео, я показала кілька варіантів, ціни там досить високі. Але жоден з диванів мені не сподобався. Взагалі, навіть якби була ціна відповідна, я би, мабуть, той диван не вибрала. Не знаю, можливо, вони на користуванні, не знаю, мені не сподобалось. Щодо всіх інших речей, вони, в принципі, бюджетні і, в принципі, можна купувати. Ікея – це хороший варіант для бюджетного облаштування вашого житла. І що ж, буду з вами прощатись. І бажаю вам всім гарного дня, гарного настрою і до скорої зустрічі. Всім па-па!